Перед входом господарського суду зібралися садоводи з плакатами. Маю діляночку в цьому садовому товаристві. Ще мої батьки керували. Радянська влада дала, коли, а партія «Свободи», до якої належить, надав. Він так боровся проти тої влади злочинної, яка цей. А тепер що ж він повторює? І це чисто рейдерське захоплення. Підготовче судове засідання відкрив суддя Ігор Шумський із 35-хвилинним запізненням о 16:25. Засідання у справі 921-438/19 за позовом садівничого товариства робітників службовця Тернопільського відділення Львівської залізниці, доповідача Тернопільської міської ради, третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, на стороні відповідача управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, комунального підприємства фірми «Тернопільбудінвестзамовник» про визнання недійсними рішень Тернопільської міської ради від 5 жовтня 2018 року за номером 728-145 про створення рекреаційної зони парку за адресою Київська-Тернавського. Захисник садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне» Павло Варода просить суд долучити дві заяви від позивача та клопотання про зупинення дії рішення міськради про демонтаж дачних споруд на час розгляду справи. Суд ще не прийняв рішення по справі, але Тернопільська міська рада вирішила, не дочекавшись остаточного рішення у справі, прийняти нові рішення, яким фактично нівелювати захист права садівничого товариства у суді і надати можливість надалі виконати те рішення суду, яке буде ухвалено, можливо, на користь позивача по справі. Усвідомлюючи, очевидно, як на мене, незаконність прийнятих рішень, Тернопільська міська рада зараз вживає невідкладних заходів щодо, можна сказати так, видворення членів садівничого товариства і цієї земельної ділянки та проведення тих робіт, які вони там запланували. Представник міської ради, заступник начальника управління правового забезпечення Віталій Гірняк заперечує. Виходячи з вимог статті 125 Земельного кодексу, таке право виникає з моменту державної реєстрації, що останнім не було представлено. Зокрема, хочу зазначити, суду також про неможливість виконання заходів забезпечення позову шляхом заборони міській раді виконавчої комітети вчиняти певні дії, оскільки позивище вказано лише на площі земельної ділянки, однак будь-яких чи графічних матеріалів, чи будь-яких відомостей з державного земельного кадастру в даному випадку не надано. Тому я вважаю, що не підлягає задоволення. Після 30-хвилинної перерви суддя Ігор Шумський оголосив, що рішення повідомлять у понеділок. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.